и мы здійснили вандровку у Витебск. Просто поглядите, який пригожий у Витебску вокзал. О, які вікна і просто яка столь з такими люстрами. О, до речі, ще й ліфт такий пригожий, стульовий. Пригоже. Зараз ми наверх подивимося, поглядимо, як буде оттуль глядеться. Ну, покуль прям пригоже. Димка вже собрався у клуб идти. Да, пригожусь, конечно. Поглядите, як пригожа з гэтага ракурса. Там мы на другі паверх подняліся. Вось лесвіца. Да, пригожость. Колонны посярод вокны з гэтымі жирандолями, ну просто пригожость. Дима сказал, просто як по музею гуляешь. Ну все, пойдем в город глядеть, это уже на вокзале готов. Ходим 10 хвилин. Мы, короче, зашли еще в лифт, вырішили ще прокатиться. Один поверх на лифте. Взяли от вокзалу, все. Зараз ідемо на алею. Ось така цудоўная арка яе упрыгожвае. Ось Витебск. А гэты гук, до речі, это так іх світлофори. Ну, дазваляюць ісці на зялёных. Мы спачатку крыху спужаліся. Вось. Во, яшчэ вечарам сюды прыйдзем, да? Ага. Напэўна, все загарыцца, будзе вельмі прыгожа. Ой, ну і так, вельмі атмасферна, правда? Ну. Я ў Витебску другі раз за жыццё. Першы раз была 10 год таму. У мяне у Сенно. Сенно гэта такі гарадок недалёка ад Витебска. Жыла сяброўка. Вось, і калі я прыязджала да яе ў госці, мы з ёй і з яе сям'ёй ездзілі ў Витебск. У мяне такія вельмі змазаныя ўспаміны засталіся толькі з цэнтра горада. Дзвіну я памятаю і амфітэатр. Вось. Але ўжо хочацца, канечне, свежым поглядам паглядзець гэта ўсё. Вось. А Дима разоў 5 быў. Ну, 10 так. У нас были сборы до Олимпиады. Я географией не займаўся ў школе. Вось. Так само мне тут дядя жил у Витебску, так само сябрам ездили кататься. Вот. Так, напэўна, разоў 5-6. Ну, карацей, яшчэ у нас ёсць правіла, што пасля таго, як мы сталі разам вандраваць, тыпу, калі мы бачылі паасобку горад, это не лічыцца. Таму у нас сёння першы раз у Витебску, да? З чистого листа. Да. Паглядзіце, які тут цудоўнейшы просто помнік. Гэта помнік романтыкам 60-х. Якая прыгажосць. Просто паглядзіце. Дім, романтычна? Да, и на белорусской мове подписано. Дзе, на беларускай мове? Нашим бацькам. Прысвячаецца нашим бацькам, пакаленню романтыкаў 60-х. Я, карацей, падышла бліжэй, каб падзняць, і убачыла вельмі шмат такіх цікавых дэталяў. Напрыклад, што ў яе ў руках, ну, пэўна, часопіс «Маладосць», а ў яго ў руках валошкі. Вось, таму ён такі, ведаеце, клёвы, цікавы помнік. Вось. Прыгажосць. І ў яго яшчэ Двіна напісана. Дзвіна на майцы. А, і гітара. Гітара ёсць. Ось цікава, да? Ідзеш, то калі ось потым падыходзіш, разглядаеш, і столькі дробязяў класных. Двіна.
Какая прихожость открылась, просто Двина, и вот там центр города. Клас, просто клас. Ось зараз йдемо по мосту. Слухай, є коло огляду, може покатаємося? Ну, хоть тут, ну и что? Хоть тут покатаемся, а то мы этому Бобруйску хотели прокатиться, но было закрыто. Слухай, пригожа. Пригожа, будемо гуляти. Ось такий театр, ім'я Якуба Колоса. Пригоже. А зараз йдемо ось сюди, уздовж води. Ось така пригожость. Клас. У нас вандровка буде насичена, тому що ми тут ночимо сьогодні. Ось і завтра ще у нас буде цілий день по Витебску шпациром. Яка пригожость. На такому звище стоїть собор. Ой, пригожость. Ось театр з іншого боку. І ось тут таке утульне місце. А там ось мостаки малюють, краєвіди. Ну так, тут тяжко не натхниться, тому що, ну, не ведаю, просто невероятная пригожость. Клас. Я ось хожу і Діму уже хочу худшей пойти у центр, куди туди на пішоходку, наверх, а я просто хожу і отримлюю осолоду, не ведаю. Просто кайф. А ось тут река Відьба, яка і дала назву городу, і ось вона впадає у Двину. Ой, слухайте, ну просто кайф. Нема слова. Якая пригожость. Хочеться все розглядувати, хочеться ходити, подиматися. Ну і, до речі, ось вельми добре, що ми тут носимо, тому що я вельми хочу провести вечором. Вечером некая такая особливая атмосфера, неповторная. Ось, и город мне подается днем и вечером. Это, ну, амаль два разные города. Так, все, поднимаемся до собора. По приступочках. Прихожая лестница. Вельми прихожая лестница, да. Такая цікавая. Поднялись наверх. Глядите, какая пригожость. Просто кайф. Что, Димка, любуешься краевидами? Да. С моей сумочкой. Лепота. Ось який храм. Вельми хочеться зайти туди, але я не взяла з собою ніякий головний убор. Ну і не ведаю, не вельми пригоже заходить туди з непокритою головою. Ось ми вже вийшли на пішохідну вулицю. Ось. Але центр є далі, да? Так, так. Ой, зараз будемо шпацирувати. Ой, а там весілля здимають. Зараз підійдемо ближче. Такий цікавий дитячий садок. Таким пригожим будинку. На центральній вулиці. Цікаво. Такий двохповерховик. Ну, я думаю, що дитячий садок на першому поверсі. Ось ми вже виходимо до центра вулиці пішохідної. Як завжди розкажу про надвор'я. Сьогодні вельми спекотно. Так, ну, где-то, напевно, градусів 30-29. Ось, але за того, що є вітер такий, ну, не теплий, я б сказала, і воно ніяк переноситься легше. Ось, уже такий, який весновий, ці осінський вайб.
Ось тому, о, яка пригожосць. Тому сьогодні комфортніше, ніж, наприклад, було у Бобруйську. Ось, тому нам вельми подобається. А ось мистецька школа. Тут вчився Заїр Азгур. І ще шмат вибітних діячів. Ось, ну і зараз тут такий вайб, малюють ось вучні. Певно, мені якийсь спит здають. Ну, а тут уже така ярмарка. Можно что-нибудь пригодненькое прикупить. Ой, слушайте, ну, Вока радуется, конечно. Блин, пригоже. Слушайте, ну, пригожусь, конечно. Просто кайф. Это мы от Тюль зашли, так? От Тюль, да. Ой, вау. Просто кайф. О, цікаво. Не ведаю, наколькі зручна сядзець. Я думаю, не вельми. Крыху у нас сапсаваўся настрой, потому что мы забронировали кватэру яшчэ тыдзень-два таму. Ось, все было добра, вельмі прыгожая кватэра, мне вельмі спадабалася, такая сучасная студыя, вельмі прыгожая. Ось, і зараз мы уже приехали ў Віцебск, пацыруем, у добрым настроі, і нам тэліць гаспадыня гэтай кватэры і кажа, што вось такая здарылася сітуацыя, што там той чалавек, які заязджаў, ну, карацей, прывёў кватэру ў вельмі жудасны стан. І я зараз яе вам здаць не магу, і скінула на выбар 3 там іншыя кватэры. Яны ўсе і побач не стаялі з той кватэрай, кошт адзін і той же, таму мы, у прынцыпе, адмовіліся. Вось, ну і зараз вось сядзелі і просто хутка-хутка шукалі нам нейкую новую кватэру. Вось, вельмі цяжка знайсці кватэру, якая зараз вольная. Вось, але, ну, атрымалася, знайшлі. Яна не такая прыгожая, як тая, але нармалёвая. Вось, нам патэліў гаспадар, і ён вельмі прыветлівы, такі вельмі добры чалавек, таму я думаю, што нічога страшнага, але вось крыху на паўгадзіны мы, канешне, выпалі. Вось, ну, але зараз усё добра. Былі такі магніцік. Вельмі спадабаўся, незвычайны. Стараемся прывозіць штосьці незвычайнае з гарадоў. Вось. І вельмі нам спадабаўся мужчына, які іх прадае. Ён пачуў беларускую мову, сказаў, што яму вельмі прыемна яе чуць. Вось. І таксама на беларускую мову перайшоў, пазычыў нам усяго самых добрага. Вось, на гэтым развіталіся. Вельмі добры падняў настрой. Цікавыя надпісы. Віцебск, город называўся Віцебск. Это ракі Віцьба. Короче, сели зараз и тут на гад. Не жди особенного дня, ты особенно всегда. Просто как я не забывалась. Мы уже заехали у кватэру. Зараз такі невеличкі рум-тур проведу. Ось такі невеличкі коридорчик. Ось такая кухонька. Ну, доволі утульненько. Так само такой столик. Ось. Балкончик выйсці. Гаспадар сказаў, што вельмі прыгожыя тут захады. Вось. Тут гасцінная. Мы уже нейкі серіал нават уключили, але трэба ісці гуляць. Вось. Это мы. Прывітанне. Ось. І ось тут сёння будем спаць. Мои окуляры уже валяются. Ну, карацей, нармалёва. Вид з окна покажи, что это. Да, вот вид з окна вельмі прыгожы. 9-й поверх. Ось, да. Тут можна выйсці, вечерам будзе закат вельмі прыгожы. Ось. Ну, яна не такая, як была тая, але нормально. Пераночыць один раз. Даволі утульная, даволі такая просторная. Ось, так что сойдзе. Да, Димка? Ага. Уже вышли в город. Ось, идем нарешті на обед у кофейню номер 1. Ось, сьогодні пригожа виглядає, поглядим, що там, як там буде смачно чи ні. Ось така летка. На летці сядем? Ага. Ось. Ну, это на пешеходце. Так что смачно нам їсти.
Прийшли вже у кав'ярню. Ось. Ну, так утульненька така літочка. Ось уже чекаємо свою замову. Вельми холодне. Сподіваюся, буде смачно і ситно. Замовляли блінчики з ветчиною і сиром. Ось, ще круасанчик миндальний, коротей. Було смачно. Ось. А зараз, куди б ви думали, ми йдемо на футбол. У нас сегодня насыщенный день, потому что у нас 2 футбольные матча. Мои любимые. Первый матч, Дима, кто играет? Макс Лайн, супер Слонім, наших любимців. Да, мы ж на Слонім ездили, але я у влог это не записывала. Короче, мы ездили на Слонім уже, ось нам сподобалася эта команда. Ось, і зараз Вітебск гуляє зі Слонімом, а вечором великий матч. Хто гуляє? Місцевий Вітебск, але навіть запам'ятував, з ким зараз вами. Ну, короче, ось. І ще вечором пойдемо на вищу лігу глядеть. О, з Ньоманом. З Ньоманом? Гродненським, так. Угу. Ось, короче, ось так. Ми коли були у Бресті минулої весною, ми були так само ось на матчі вищої ліги. Брест гуляв. І нам вельми сподобалось, особливо мені подобається. Я так відчула атмосферу города, коли особливо всі вертались з цього матчу. І все такі, не веду, я відчула себе просто просто жихаркою Бреста. Ось. Тому поглядимо, може зараз так вольємося у Вітебск. А ось, до речі, єдина у Білорусі ветеринарна академія. Поглядіть, яка пригожа. Прям так. Пригоженькая. Мы уже идем на стадион. Это Нью-центри. Десь там далі. Ну, 2 різних стадіони побачимо. Діма вже щасливий з цієї нагоди. Взяли місцеву воду. Там просто все у такой воде, да, у крамі. Різних смаків. Ось некая минеральная со смаком цитрины. Но это витебский, ось это завод Вита. Что хотеть, коли крама витебские продукты называют. Да, прикольно. Будем смаковать. Андрей Хачатурян. Кончилася вже гульня. Як ви зрозуміли, Макс Лайн перемог. Ось ми вже з морозивом. До речі, цікаве морозиво. Так само Вітебський молокозавод. Ось, ми вже йдемо з новим морозивом у Скарбонці. Ось. Короче, зараз будемо шпацерувати. І вже хутко буде другий футбол. Ми вже на другий матчі пришли глядеть. Тут уже, конечно, помасштабнее. Ось там мы были годину тому на Макслайне, а ось зараз на таким стадионе. Это уже, конечно, такие великие. Тут, сколько тут вмещальность? 1007, я думаю. 57, ну, короче, тут уже, конечно, больше таких пригожих, великих. Ну и людей шмат. Короче, я нечто так уключилася, що я щиро переживаю за Вітебск, хоч бачу ту команду Кишиню. Я вже сижу, у мене просто трясуться руки. Витязь програє по 0-1. Да. Полгодины достается. Я вже сижу, у мене просто трясуться руки, я хочу, щоб вони виграли. Уважаемые болельщики, еще раз благодарим вас за то, что вы присутствовали в этом матче. Я выражаю надежду, что вы можете. Короче, все, скончився футбол. Вітебск, на жаль, проіграв. Я вельми переживала, вельми за них заузела. Ось.
Ну, але ось так. І так сумно, люди йдуть такі усі сумні, всі мовчать, ніякої музики, не веду. В городе траур. Мы коли были в Бресте, и там выиграла их команда. Боже, мне подается, весь город святкував. Мы сели там в некий автобус, там яны там кричать, святые песни, кричалки. Хтось питається, як там наші виграли, всі таки виграли, і усі радуються, і так кльово. А тут так сумно. І ми криху, да, підсіли на эту меланхолічну волну. Але зараз нормально нагоним настрой. Шпацируем по вечернему Витебску. Ось такая пригожость. О, гляди, кольоровий фонтан. Ну, так, как на Пулихова у нас. Угу. Зараз йдемо у пошуках реєстрації на вечеру. Ось. Це вже поздно, вже маль 10, полова 10-го. Ну, але це вандровка. У його всього буває дні по плані. Ось, тому зараз будемо вибирати, що нас подобається. Там і сядемо на пішоходці. Ось поглядіть, запалили ліхтарики. Так романтично стало все. Сьогодні ще виходний, люди шпацирують. Вельми добре. Студенты приехали. Ну так. Так завтра ж 1 вересня. Да. Да. Ну, з понеділку їх, напевно, учоба починається, але завтра вже так. Ось така пригожость. Трактир уже ничего, что далее. Ось сьогодні ми тут обідали у цій кав'ярні. Ну, зараз пойдемо далі, що тут є. Короче, прошлися по всій вулиці. Вже шмат що вже закривається. І вирішили вернутися в самий початок і сісти на летці там, біля того місця, де ми сьогодні обідали. Називається трактир, Витебський трактир, да. Ось, може там. Зараз повечеряємо. О, ну ось, да. Прийшли ми у цей Витебський трактир. Діма вже з'їв свою солянку. Діма, смачно було? Ось, ще замовили цезарь, ну і по класиці замовили драники. Я не знаю, чому ми завжди замовляємо драники, але ми просто їх вельми любимо. Ось. Цей, ось так. Ну, пригоженько, добре, утульненько. Усім привітання. Сьогодні вже наступний день. І просто на дворі Витебску, конечно, вельми непредказально, тому що ми думали, що буде тепло. Ось, але абсолютно не тепло. І ми шукаємо зараз крами, де можна купити мені теплу лопатку, тому що я просто приїхала у спідничці, у кашулі. Ось, і зараз треба терміново купляти ніяку толстовку, лосіни, щось таке. Короче, зайшли у торговий центр Трига. Будемо щось вибирати. День пройшов криху не по плану, але ми утеплилися. Ось, набула собі теплі речі. Ось, і зайшли зараз на обід у гастробар, так? Ось. І вже чекаємо нашу їжу. Ось, ну, нічого, у нас ще є кілька годин. У нас ще є 2 години, щоб криху ще поглядіти Витебск. Ось. До речі, криху розпогодилося, правда? Ну, криху ліпше стало. Тому що спочатку ось це був просто ніякий капець. Ми вийшли з дому, просто було так холодно. Ось, а ми його не підлічили. Я взяла там некую, я ж кажу, сукенку. Короче, так. Ось такий пригожий фонтан. Ну, а зараз ось є 2 годинки. Оглядіть город я ще раз. А от виглянула Соніка. Просмарки, правда, ну, але нормально. До речі, таке зараз ось на дворі для вандровки, ну, для шпациру нормально, правда? Саме ліпше, ну, одеться по надворі. Да. І людей сьогодні менше. А ось там, до речі, там ми вчора снідали, а там вечеряли. Ось тут. В этой лавці, що я вчора показувала, можна зібрати, напевно,
Різні картинки ось люди збирають. Кльово. Треба було б так само поспробувати. Але у нас вже немає часу. Боже, 12 виглядає. Квіточки. А який пах стоїть, да? Це, напевно, ліпа пахне. Коли б можна було передати на камеру. Ось зараз йдемо тут по завулочку. І зараз куди ми вийдемо? На початок пішоходки? Ну так, всередину пойдемо у дикий конець. Так само такое любимо сюди? Так, так. Зоопарк, машина. Так, это зоопарк. Ну, мы по зоопарках не ходим. Тому тут пройдемся просто побач. Не, я прям супроть зоопарку. Шкода живёлок. Ось. А, это ми зараз по території, типу, йдемо? Ну, якби, да. Угу. Прямо в середині города. Напевно, невеликі, да? Да, зовсім невеликі. Угу. Прям кришечку тільки. Спадщина. 19 століття. Вулиці Янки Купали. Пригоже від отсюда. Да, пригоже. Ну і ось гэты зоопарк, это мы отсюда, отрымливается, вышли, там и шли. Не, слухай, тепло уже. Да, Нормально, так. Розпогодилося. У Мінську, напевно, вуглю буде нормально. Ось некое кафе. Дворик. Ну, але вітер подує холодний ще. Да, вітер полночний. Угу. Зараз йдемо по Суворовой далей. Русский пригожий айтишний офіс, А, можна сказати. ну так. І нова СБУна контора. Ну, але не подобно до айтишного офісу, конечно, щиро. Писать бы никак. Ну так, я привикла, що там якісь стекляшки такі стоять. Цікаво, Дімко, може, переходить сюди працювати? Да, будинок на ТВ. Ну і тут ось менше людей, менше всяких там ресторацій, так мені навіть, може, і більше подобається, які такі широкі простори. Кльово. Котик такий пригожий. Кс-кс. Ні, не буду звати, це зараз вискочить з окна. Ми все ще шпацируємо по Суворова. Ну, ось вечором вчора тут не пройшлися, тут, напевно, пригожі, коли ліхтарики гэтые запалюються. Ну, хоча криху ж побачили у початку, але там як так масин туристично. Ой, ти бачив? Ні. Хлопець просто подарував жінчині квітки. Ого. Цікаво. Ось скончується вулиця Пішохідна, Суворова, і одразу ось так. Тобто ніяка така пряма дорога туди у нікуди. А зараз ми хочемо покататися на трамваї. Ось, особливо Діма хоче покататися. У нас в Україні тільки в 4 городах є ось трамваї. Ну, у Мінську, відомо, ми каталися. Є ще в Мозирі, у Новополоцьку і ось у Вітебську. Ось, коротше, зараз покатаємося на трамвайчику. Ось, ну, не веду. Під'їдемо, напевно, до Головної площі, да? Ось, потусимо криху там. Ну, і вже будемо тримати курс на тягнік. Зараз шпацируємо, і ніяк так вельми шкода з'їжджати з Вітебська, тому що не хапіло. Подається, ми все погляділи основне, але ось за надвор'я, напевно, не хапіло криху Вітебська. Ось, але мені вельми сподобався город, такий утульний, широкий, такий некий, ну, вайбовий ось. Тому сподіваюся, коли-небудь ми ще раз приїдемо і вже більше його відчуємо. Поглядіть, яка алея. Такий гостиниць, да? Пригожа, да. Слухайте, пригоженько. Так само восінські. Да, дыхание осени уже открывается. Хочеться звернутися у плед, включити дівчата гімор і глядіть.
Зараз, до речі, вчу англійську мову. Ось удосконалюю свій уровень і гляжу вельми вайбовий, класний серіал. Можливо, комусь він відгукнеться. Американський 2000 года. Називається «Дівчата Гілмор». Коли хтось це не глядів, і ви у пошуках такого вельми легкого, простого серіала з атмосферою маленького американського городка 2000-х. Він вельми осінський, вельми утульний, теплий. Ось, тому щиро раю. Я ось зараз натхнилася этой аллеей і вельми хочу приїхати уже домой і включити серію, поглядіти. Ось, тому щиро раю, коли не глядели. Діма так само натхнився, іде ось розглядає, отримлює асолоду. Ось, ну і, звісно, вже знаходиться у працюванні поїздки на трамваї. Це була його ідея, задумка. Я на вогулі хочу усюди покататися у всіх 4 городах. Ну, думаю, що з'їздимо і в Мозир, і в Новополоцк. Короче, і все, сели в трамвай і не відрізняються від наших, да? Да, есть проступки внутри. Да, з приступками, ось, і він ніжий, ніж наш. Він більше як типу тролейбусом, звичайно, автобус. Зручно заходить, до речі, на коляску. Да. В наши минские трамваи не залезешь. Короче, і поїхали. Довго нам їхати? Здесь 15 минут. Нормально покатаємося. Ось така пригожость. Підійшли до Двіни. Ось так. Ну, тут така площа. Бували на площі. Ось. Короче, уже развитываемся с городом. Решили покатиться на поле огляду. Ось, поглядим. Ну, маленечко. Сподіваюся, що буде пригоже. Уже поднимаемся. Шефа назад нема. Дима, не пужай. Ну, навели маленькую, да? Да, 3 метра 10. Ну, не 3, 30, напевно, 30. Не, не 30, не просто у нас. 20, по-моему. 20. Короче, зараз подздымем зверху. Але мы тут катаемся один, просто є ще там 10 хлопчики сели. Так що поднимаемся. У нас година до техніка. А якраз ти казав вчора, до речі, що о 6 покатаємося. Да? Завтра. Ну что, Дима, страшно? Ну да, навіть мені не страшно. Хотя мне, звичайно, усюди страшно. Поднялись нормально на самый верх. Такое сонечко пригожее. Ось так. А, так это центр? Клас. Треба ще фотку зробити. Ну, ось Двіна бачно. Ой, Дима, ми на самому версі. Ага.